Вітаю, доброго дня, дорогі друзі, дорогі викладачі, дорогі студенти Миколаївського фахового коледжу музичного мистецтва. Я ще не звикла до нової назви. Коли я навчалася, це було Миколаївське державне вище музичне училище. Я випускниця 2003 року хорового диригентського відділу. Мене звати Юлія Ткаченко, я оперна співачка, я працюю, співаю в театрах, в концертних залах Європи. Моя музична база, на якій основується моє мистецтво і моя праця, була здобута в стінах музичного училища в Миколаєві. Тому цього року я з моїм чоловіком вирішили запровадити премію, яка називатиметься «Премія Ткаченко-Лестінчі», яка є невеличким жестом поваги і підтримки людям, які мають мрію, які борються за свою мрію, які наполегливо працюють, не спиняються на цьому шляху, які виказують високі музичні і людські якості. Це дуже важливо. На шляху до своєї мети, я скажу, як людина, яка йде цим шляхом, він довгий, він непростий, дуже важливо мати... Я не побоюся пафосності, високі ідеали, чисте серце. Дуже важливо мати віру. Вірити, перш за все, в свій талант, в те, що ми робимо. Мати віру в Бога дуже бажано, хто її має, це дуже підтримує. Праця, ще раз праця. Здорова така доза наполегливості. Навіть не наполегливості, я хотіла сказати, що трошки впертості такої здорової. Здорова доза ризику має бути присутня. І все, і багато працювати. І я знаю, що це надважливо. Є такі моменти в житті, коли не вистачає буквально трошечки, щоб десь щось зробити, поїхати на якийсь конкурс. І тобто, аби не мати у цю перепону, іноді доля, обставини складаються так, що приходить ця можливість. Я дуже вірю в цей закон Всесвіту, в закон взаємопідтримки, взаємопомочі, з якої б сторони це не приходило і через кого це не приходило. Це іноді трапляється за тих обставин, які ми менш за все очікуємо. І я в це дуже вірю. Тому ми запроваджуємо цю премію. Вона вручатиметься наприкінці навчального року, в липні. Це на сьогоднішній день сума 10 тисяч гривень. Я дуже вірю, що вона змінюватиметься, тобто підвищуватиметься в залежності від моїх гонорарів. І наразі ця сума наприкінці року могла би допомогти, як я вже сказала, поїхати на якийсь конкурс влітку, яких дуже багато в Україні, в Європі, або ж може бути додатком вже до якогось визначеного бюджету на відпустку, щоб діти могли спокійно відпочити, відновити сили і прийти зі свіжими силами до нового навчального року. А тим часом я вам передаю великі вітання моїм прекрасним педагогам, вклоняюся їм за їхню місію, бо я вважаю працю в музичних закладах, які працюють з дітьми, дійсно місією. І я бажаю вам спокійного, мирного літа, бажаю нам перемоги якнайскорішої і дуже тішуся від думки, що після нашої перемоги ми матимемо можливість приїжджати з чоловіком і вручати цю премію власноруч. Я вас всіх віртуально обіймаю. Будьте захищені і слава Україні!